В Україні сьогодні День пам'яті героїв Небесної Сотні. На честь загиблих учасників Революції Гідності у Черкасах з'явилися Янголи Небесної Сотні. Декоративні фігурки виготовили вихованці Центру реабілітації для людей з інвалідністю. Розмістили янголів на живих деревах поблизу меморіального знаку в центрі міста. Думка, вона не повинна бути, тому що ми, коли будемо випікати, вона може згоріти. Ось так уважно молодь слухає рекомендації викладачів. Це лише друге заняття із полімерною глиною, і вони вже зосереджено вирізають фігурки янголів. Роблять це задля важливої мети – вшанування полеглих учасників Революції Гідності. Боролися за Україну, на Майдані загинули. Пам'ять про Небесну Сотню у нас... То сьогодні захищають, берігають. Вихованці студії розминають глину, розкатують її та обережно надають форму тендітних янголів. Далі – запікання майбутніх декоративних прикрас. Десь хвилин 10-12 будемо запікати. Такі заняття – не лише елемент патріотичного виховання, а й терапія, кажуть вихователі Центру реабілітації. Так молодь долучається до збереження пам'яті і вшанування українських героїв. Вони розвивають свою дрібну моторику, тому що у багатьох їм важко працювати з дрібними деталями, а якраз глина розвиває їхні руки і ще й заспокоює, хто стресує. А це вже учасники майстер-класу прикрашають дерево поблизу пам'ятного знака Небесної Сотні. Власноруч виготовлені білосніжні фігурки із жовто-блакитними стрічками розвішали неподалік банера із фотокартками загиблих на Майдані, які розпочали сучасну боротьбу українського народу. Другий, третій шанс на нашу свободу, на нашу незалежність, на нашу гідність. І так, як стояли вони, так, як стоять зараз наші хлопці, те, що відбувається в душах українців сьогодні, ця безкінечна боротьба, ми маємо пам'ятати, вірити, цінувати і нести гідно, гідно їхній подвиг. Серед загиблих учасників Революції Гідності було семеро черкащани. Це та жертва, яка щодня нагадує, що українці стоять за свою свободу і свій вибір до перемоги. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.